Результаты испытаний положительны. Замените, привезите нормальный металл. Мы конструкторское бюро, мы сами разрабатываем эту документацию. Посмотрите на это со стороны. Как это все можно принимать? Почему отстраненный Бабіч ведет технічну нараду? Привіт, мене звати Леся, і сьогодні ми з вами поговоримо про півсотні нових БТРів для нашої армії. А точніше про те, чому у нашої армії їх досі немає. Якщо вам подобається те, чим ми займаємося, підписуйтеся на наш канал. Якщо хочете нам допомогти фінансово, шукайте кнопочку «Донат». І обов'язково напишіть у коментарі, який ви бачите вихід із цієї ситуації. Привіт, це «Наші гроші», я Денис Бігус, і сьогодні буде дещо незвична тема. Зазвичай ми розповідаємо «хтось щось вкрав». Сьогодні формат геть інший, як всі все просрали. Цього літа армія мала отримати півсотні новеньких БТРів, але не отримала. Їх не побудували через низку ідіотизмів, конфлікти між структурами і бажанню перекласти відповідальність. Коротше, все доволі звично, но тільки ціна питання, і я не про гроші, неабияк висока. Вщент зірване власне виробництво українських БТРів для української армії. Дивовижно. Але цей величезний скандал у військовій сфері у медійну якось так і не потрапив. От зараз Леся Іванова це виправить і проведемо розбор польотів. Огонь! 24 липня. Військовий полігон під Харковом. Спеціально для нашої програми проводять відстріл фінської бронесталі для українських БТРів. Сталі, через котру вже півроку воюють Міноборони та Укроборонпром. Через що армія не отримала півсотні нових БТРів. А це вважається засчитане? Конечно, не пробито, значит засчитано. Ці випробування неофіційні, але все як на справжніх відстрілах. Розраховують швидкість кулі, стріляють із різних дистанцій та різним калібром. 2 пластини різної товщини. Небольшие каверны на поверхности. Сзади отсутствуют выпучены. Результаты испытаний положительны. Сталева пластина витримує обстріл бронебійними кулями, тобто виконує своє основне призначення. Що ж тоді із нею не так? Чому Міноборони спочатку погодилося робити з неї БТРи, а потім заборонило виробнику БТРів її використовувати? БТР-4Е, він же Буцефал, український бронетранспортер. Дітище Харківського конструкторського бюро машинобудування. Обеспечивает высокую защищенность экипажа, подвижность и обладает высокими огневыми возможностями по поражению противника. Тут на заводі свою розробку називають гідним аналогом світових зразків – від холки до хвоста. Немецкий двигатель Deutz с автоматической коробкой передач Allison. Боевой модуль наш. Максимальная скорость машины 110 км в час. Машина плавающая. Але чим би не був нафарширований БТР, ця машина насамперед є бронетранспортером. Дорогу імпортну техніку і безцінні життя солдат усередині захищає броньований корпус. Власне, половину ваги БТРа складає саме він – корпус із загартованої сталі. І саме через сталь і корпуси цьогоріч поставка БТРів до армії повністю зірвалась. Раніше корпус БТР-4 робили з української сталі марки 71. Її виготовляв Алчевський медкомбінат. Але у 2014 році у результаті війни на Донбасі Алчевськ опинився на непідконтрольній території. У терміновому режимі виробництво вдалося налагодити у Маріуполі на Азовсталі. Тож коли у 2016 році Міноборони замовило ХКБМ 48 БТРів, їх запланували робити у штатному режимі саме з нашого металу. Схема, щоправда, була складна. У Маріуполі ллють незагартовану сталь. Її треба передавати на завод у Лозову. Там метал гартують і роблять корпуси. А далі ці корпуси вже їдуть у Харків, де конструкторське бюро збирає готовий БТР. Що довший і складніший ланцюжок, то більша вірогідність того, що щось піде не так. І воно пішло. Лозовая нам должна поставить 49 корпусов. На сегодняшний момент было поставлено только 20 корпусов.
Підписуючи контракт, Лозова обіцяла робити 15 корпусів на місяць. Але за півроку до дедлайну здачі машин виявилося, що в стані робити в 10 менше – лише 1,5. Попри те, що на завод уже завезли увесь необхідний об'єм сталі, графік зірвали. Керівництво Лозівського заводу визнає, підписали контракт, не маючи достатньо рук, аби його виконати. Когда мы заключили договор, мы планировали, что мы сможем вернуть назад людей. К сожалению, здесь не совсем рассчитались. Більше того, уже в процесі виконання держзамовлення заводи ще й почали сперечатися за ціну корпуса. Мы должны получить были 27 миллионов предоплаты. Получили 17. К сожалению, этот вопрос до сегодняшнего дня не решен. Закінчилося усе погано. Лозова поставила у Харків не просто половину корпусів, а половину недороблених корпусів. Вынуждены их дорабатывать, отрывая свой персонал от основной работы по сборке бронетранспортеров в итоговом варианте. І тоді задіяли план «Б» – закупити імпортну сталь. Давайте перед тим, як почнеться основне пекло, я трішечки узагальню ситуацію. Отож, спочатку державне оборонне замовлення на 500 бронемашин, а це величезна партія в наших умовах, розсипається через планування на рівні нижче будь-якого дна. Сроки, обсяги, все валиться. І тоді знаходять рішення. Окей, нема в Україні потрібної сталі. Не росте. Давайте її просто купимо за кордоном, причому не на всі БТРи одразу, а купимо таку невеличку партію, зробимо пару корпусів, потестуємо їх, і якщо вони окей, ми викрутились. Все, що буде далі, це історія спроби зробити бодай один тестовий корпус. Про системне виробництво тут навіть мова не йде. У вересні 2018 року Міноборони і Укроборонпром, до складу котрого входить ХКБМ, вирішують зробити 2 пробні корпуси із фінської сталі. Один із них розстріляти і, якщо витримає, то використати їх у державному оборонному замовленні. Чому саме з фінської? Бо з неї 3 роки тому уже робили партію в 10 БТРів для армії. Находятся в частях и подразделениях Министерства обороны Украины, и к ним никаких вопросов, так скажем, нет. В теорії, кажуть, усе мало бути навіть краще, ніж з рідною. Фінська сталь уже загартована, тож її не треба тягати по 3 заводах. Геморою менше, по часу швидше, а по грошах при цьому майже те саме. Корпус за 65 примерно дней, и цена корпуса примерно такая же. На выходе 3 миллиона 100 тысяч гривен. Тож у грудні минулого року ХКБМ замовляє партію на 33 тонни фінської сталі марки Мілюкс Protection 500. Фінську сталь закуповують у офіційного дилера – польської фірми «Текспротект», із якою вже працювали раніше. Від ХКБМ договір підписує директор заводу Олексій Бабіч. Запам'ятайте це ім'я. Тому що саме із підписаного ним, на перший погляд простого як двері контракту, і почалися усі неприємності. У березні на завод привозять сталь. 44 листи, котрих загалом мало би вистачити на 2 корпуси. Але одразу на вході цю сталь забракувала військова прийомка. Військова прийомка – це спецпідрозділ Міноборони. Він контролює якість виробництва та ремонту, зброї і техніки для армії. Причому на всіх етапах робіт. Начиная от входного контроля поступления материала, сопровождающей документации и выпуска продукции. Усе пішло криво з першого ж погляду на документи і на самі листи сталі. Вона виглядала так, що військові засумнівалися, чи це взагалі фірмовий фінський Мілюкс. Были листы, на которых не было ни бумаги, ни краски. А маркировка, которая была нанесена ударным способом, ее невозможно было прочитать. Она была либо забита ржавчиной, либо забита каким-то механическим способом. Претензія серйозна, тож розбиратися приїхали навіть не поляки-дилери, а фіни. Представители Финляндии, завода-изготовителя, непосредственно продублировали маркировку на всех листах. Завод вважав питання вичерпаним, але прийомку не задовольнило. Спочатку, кажуть, на листи без маркування набили номери із сертифікату, під котрі не знайшлося листів. А потім під листи, марковані номерами, котрих у документах не було, підігнали нову редакцію документів. В процессе осуществления перемаркировки представниками корпорации «Милюкс» родилось 3 варианта спецификации.
Ось 3 варіанти одного й того ж документу. У них один номер замовлення і 3 різні вмісти. Одні листи з'являються, інші зникають. Привезений матеріал не відповідав сертифікату і замість замінити партію підшаманили документи. Деякі папери викликали просто ступор. Партія металу прийшла зібрана із 14 різних плавок. Це як 14 різних борщів. Хоч і вариш по одному рецепту, але до міліграма однаковими вони не будуть. Але механічні властивості на всі листи заявили ідентичні. Їх, кажуть, в Міноборони просто скопіювали з конструкторської документації, забивши на реальні показники. Если у них заявлено 8%, вот так вот на 14 плавок было просто проставлено 8%. Такого быть не может. А ось це, наприклад, інструкція по зварюванню фінської сталі, яку надав польський постачальник. Вона посилається на українські засекречені технічні стандарти і пропонує для зварювання українські ж зварювальні матеріали. Тому що це взагалі не інструкція до фінської сталі. Під партію просто від балди підклали ліві документи. Інструкцію по зварюванню нашої, 71-ї сталі. Такое впечатление, что в Польше или Финляндии варят только нашими проволоками. Коротше кажучи, це була максимально дивна поставка. Але головним каменем спотикання стали не документи, а хімічний склад сталі. Він взагалі не відповідав українським вимогам. Каждый химический элемент и их соотношение отвечает за определенную функцию броневых марок стали. Никель отвечает за пластичность, углерод, марганец в основном отвечают за твердость, ну и так далее. Чому українські вимоги важливі? Тому що вони були визначені нашим інститутом Патона для зварювання саме цієї фінської сталі у корпус нашого БТРа. У Патона встановили, який саме вміст легуючих елементів, оцих самих нікеля, марганця та інших корисних складових, має бути у металі, щоб шви нашого БТРа зварилися нормально і щоб сталь від термообробки не втратила свої бронеякості. Были определены оптимальные режимы сварки и оптимальный химический состав, имеется в виду змесь легуючих элементов, который позволяет нивелировать эту проблему, то есть сохранять структуру в зоне термического влияния однородной. Цю інструкцію розробили давно. Харківські конструктори її отримали ще до закупівлі. Внесли прямо в конструкторську документацію. І чорним по білому в ній же написали: хімічний склад має оговорюватися у договорах із постачальниками. Але, як ви вже, мабуть, здогадалися, у договорі ХКБМ на покупку фінської сталі хімічний склад не прописали. І як наслідок отримали зовсім не те, що, як самі ж затвердили, їм треба було. Ось це сертифікат якості, наданий постачальником. Тут подекуди надлишок шкідливих домішок і практично в усіх зразках недобір по усіх легуючих елементах. Він не відповідає вимогам конструкторської документації та рекомендаціям Патона. А це значить, сказали у прийомці, що навіть якщо сам метал хороший, зварити із нього нормальний корпус БТР-4 не вийде. І забракували. Посмотрите на это со стороны. Как это все можно принимать? Смысл всего этого? На заводі сьогодні намагаються переконати, що не уточнили хімічний склад у договорі, тому що дуже довго оформлювали лист Патона в конструкторську документацію. От якраз після закупівлі і оформили. А поки не оформили, то не могли. Ну, що ж поробиш? Бюрократія. Изменения в броневую ведомость были внесены в январе 2019 года. То есть, когда уже эта броня «Милюкс» лежала в ХКБМ. Але факт лишається фактом. Інститут Патона надав бюрократам інструкцію ще у 16-му році. 3 роки завод знав, яку достеменно сталь йому треба купувати. Але все одно купив не ту. Тож військова прийомка стала у принципову позу. Ось вам Патон, ось вам ваша ж конструкторська документація. Робіть з цим металом, що хочете, тільки не БТРи. Суперечка прийомки із заводом затягнеться на кілька місяців. Метал увесь цей час припадатиме пилом на складі, корпуси з нього так і не зроблять. Державне оборонне замовлення, зрештою, і справді зірвуть.
Військова прийомка звинуватить у цьому завод, нібито закупили поганий метал. Укроборонпром звинуватить у цьому військових, нібито безпідставно зупинили виробництво. У концерні навіть зроблять припущення, що військова прийомка гнобить фінську сталь, бо змовилася з виробником української. Хоча насправді все було набагато банальніше. Просто Бабіч купив не ту сталь. Ми не кажемо погану, у нас немає причин ставити під сумнів фінського виробника. Ми кажемо не ту. Це як ніби у вас є машина, яка їздить на бензині, а вам залили дизель. І то паливо, і дизель найякісніший на ринку, але вам треба було бензин. До речі, коли ще у березні з'ясувалося, що сталь не та, і ще був час визнати помилку і виправити ситуацію, Бабіч нічого не визнав і далі намагався пропхати партію у виробництво. Попри те, що на той момент у нього взагалі не було повноважень на заводі. Він був відсторонений через інший великий скандал. Леха, а на карточку можно перечислить? Привет. Стремно. Это же, как говорят, финансовый след. Может, новой почтой? О, номер, адрес. А ты уверен, что почта безопасна? Предлагай другой вариант. Давай в понедельник, я выйду, встречу на полпути. Наприкінці лютого Бабіч став одним із фігурантів нашого розслідування про масштабну корупцію в оборонці. За участю сина тодішнього замсекретаря РНБО і партнера тодішнього президента Олега Гладковського Ігоря та його товаришів. З-поміж численних телефонних переписок хлопчиків ми опублікували і їхню переписку з Бабічем. Переписку про відкати за контракти. Одразу після виходу того розслідування Бабіча відсторонили, але втручатися у керування заводом йому це не завадило. Це протокол наради, котру зібрали у квітні, аби вирішити, що робити з металом. Керував тоді заводом тимчасовий виконуючий обов'язки. А Бабіч навіть тут, у протоколі, дивіться, просто якийсь Бабіч, без посади, ніби випадково проходив повз. Ось Бабіч визначає порядок проведення наради, ось переконує, що іноземна сталь краща за українську. Що Бабіч взагалі робив на тій нараді, на заводі пояснити не можуть. Чому відсторонений Бабіч веде технічну нараду? Рік цього трешу коротко. Завод отримує від лабораторії інструкції, яка сталь потрібна для броні БТРа. І купує не її. Те, що він купує, приходить з якимись лівими документами і без маркування. Бюрократію дещо підшаманюють, але вже після того, як все приїхало на склад. Тут приходить контроль від Міноборони і каже: ні, з цього БТР ви робити не будете. Я нагадаю, навіть тестовий. Про серійне виробництво ще не йдеться. Головне в цій ситуації для кожної сторони не залишитись крайнім, коли почнуть шукати винного. БТРів не буде, хана заводу. БТРи будуть, але щось з ними піде не так, хана прийомці Міноборони. Якось вирішувати проблеми армії, яка БТРи так і не отримала, вже ніхто, в принципі, не збирався. Армія почекає, тут би свої чиновничі проблеми якось розгрісти. Викручуйся, затягуй, топи супротивника у концентрованому бюрократичному маразмі. І так, на цьому етапі однозначно винний завод. Але, бачите, це ще не кінець. Далі прийомка Міноборони додасть ідіотизму і, зрівняє результат. У квітні, коли до здачі оборонного замовлення лишалося всього 4 місяці, обидві сторони намертво вперлися рогами одна в одну. Усі збираються на велику технічну нараду, ту саму з Бабічем, і вирішують перевіряти цю партію, як востаннє в житті. Нову хімію, нову механіку, відстрілювати карти, знову звертатися до Патона, щоб перевірив оці конкретні шви, потім стріляти ці шви. За результатами цієї комплексної перевірки мали вирішити, а що ж робити далі. Але так і не вирішили. Досі. Тому що скидається на те, що мета цих перевірок була не вирішити проблему армії. На заводі перевірками, вочевидь, хотіли легалізувати закупівлю металу і не відповідати за свою помилку. А прийомка, вочевидь, розраховувала цю сталь остаточно поховати, щоб не приймати на себе тягар відповідальності за прийняття нестандартного рішення у нестандартній ситуації. Упродовж 2 місяців метал ганятимуть у різні лабораторії. Експертизи проводитимуть у Дніпрі, Харкові, Києві. Але результати будуть однакові. У закупленому заводом металі рівень легуючих таки менше, ніж вимагають Патон і конструкторська документація.
Это невозможно исправить. Невозможно что-то постучать по листу, и он ставит хорошим. В нем добавятся лидирующие элементы. Это невозможно сделать. Попри такі результати, завод не здавався. Бронесталь має бути стійкою до куль. То до біса теорію пішли стріляти. Наступний пункт у плані перевірки і справді був відстріл цільних карт сталі. Його провели ще у травні, але прийомка його забракувала і випробування остаточно вклякли. Формально військові контролери мають усі підстави не приймати той відстріл. Але виглядає так, що міністерська прийомка вирішила просто бракувати усе на світі. Навіть те, що раніше дозволяла. Для початку покажемо вам, як відбуваються такі відстріли. Перевіряємо набої. Маємо 2 калібри. Боеприпасы калибра 12,7 используется патрон бронебойно-зажигательной пулей Б-32. Патрон калибра 7,62 тоже с бронебойно-зажигательной пулей. Спочатку заміряємо середню швидкість куль. Вона потрібна для визначення дистанції до мішені. Огонь! 861,7, 858,9, 851,2. 857 метров целых и 9 сотых. Это среднее. В соответствии с этой полученной средней скоростью 857 метров в секунду будет определена по нормативной документации, будет определена дистанция до цели. Поки карту закріплюють на пагорбі, зброю відганяють на необхідну відстань. Огонь! К осмотру! Карта выдержала испытания. Выполнено 5 выстрелов. Данная карта выдержала все выстрелы. А это считается засчитанное? Конечно. Не пробита, значит засчитана. Сталь не пробита. И испытание на противопульную стойкость данная карта толщиной 16 мм видержала. І так обидві карти. Обидві витримують обстріл, кожна відповідним до її товщини калібром. Чому ж тоді прийомка забракувала випробування? Претензій багато, але ми зупинимося на одному пункті. Тому, котрий ставить під сумнів одночасно і якість випробувань заводу, і адекватність самих Міноборони та його прийомки. Нагадаємо, дистанцію до мішені визначають залежно від виміряної швидкості кулі, щоб удар по броні був прогнозованої сили. Таблиці швидкостей і дальностей давно пораховані і закріплені у ГОСТі. Але ці розрахунки і ці таблиці працюють тільки тоді, коли патрони придатні. Придатними вважаються кулі до 25 років. Віком від 25 до 40 потребують перевірки, а старші за 40 років йдуть в утилізацію. Боєприпаси, якими проводили випробування, і офіційне, і наше, були старі. Їхня швидкість не відповідала ГОСТу, і на неї не було відповідної дистанції у таблиці. У прийомці розповідають, у них на відстрілі були патрони віком 39 і 46 років. Швидкість не вкладалася у ГОСТ. Вирахувати дистанцію точно було неможливо. Тільки міняти партію патронів. Линейной зависимости там нет. То есть при изменении скорости на каждый метр в секунду удаляйся на 1 метр. Там не прямая зависимость. Понимаете? Визнавати оці випробування зі старими патронами прийомка Міноборони відмовилася. Логічно, ну так. Але виявилося, що все трошки складніше. Ідентична до офіційних випробувань ситуація склалася на полігоні і у нас. Какого года те эти? В соответствии с товаротранспортными накладными. Вы так не помните? Так не помню. Зрештою визнали, стріляють чим прийдеться, і так, швидкість поза нормативом, а дальність якось вираховують самі. Але, по-перше, боєприпаси заводу надає саме Міноборони. Тобто, міністерська прийомка бракує відстріл кулями, яке прислало саме ж міністерство. У нас вот есть партия боеприпасов, другой у нас, к сожалению, нету. Минобороны не обеспечивает. А по-друге, такими ж кулями в абсолютно таких же умовах стріляли раніше нашу 71-шу сталь. І чомусь тоді патрони і дистанції нікого не напрягали. По результатам этих испытаний делались выводы о допуске брони марки 71 в производство корпусов бронетранспортеров БТР-4.
В случае, когда те же патроны использовались для испытания импортной брони марки «Милюкс», были забракованы. Отож, Міністерство оборони так зацікавлене в тому, щоб пошвидше дати армії техніку, що на випробування цієї техніки видає старі патрони і потім не приймає результати випробувань через старі патрони. Зазвичай приймає, але не цього разу. Ні. В результаті жодних випробувань так і не було. Жодних обстрілів. Всі не просунулись у виробництві вперед ані на крок. Але натомість остаточно розгризлись. І фінально забили на потреби армії. Поки ХКБМ і прийомка засипали одне одного гостами, актами, протоколами, інститут Патона закінчив нові дослідження. Різними способами там зварили кілька зразків саме цієї сталі із заниженим вмістом лигуючих і перевірили шви на міцність. Незалежно від розглянутих режимів зварювання, в зварних з'єднаннях спостерігаються ділянки, шов, зона термічного впливу та прилеглі до неї ділянки основного металу, який зазнав високотемпературного нагріву при зварюванні, де показники твердості нижчі від вимог. Простими словами, усе, що нагрівається під час зварювання, втрачає міцність. Не лише сам шов, але й усе довкола нього. Інститут резюмує, якщо хочете такий метал для корпусів БТРа, треба приварювати вздовж усього шва додаткову підкладку із бронесталі. Висновки Патона заводи Міноборони прочитали кожен по-своєму. Завод сфокусувався на другій частині. Просто ставимо підкладку і проблема вирішена. Більше того, якщо корпус із підкладкою витримає тестовий обстріл, збираються підкоригувати свої документи і послабити вимоги до металу в конструкторській документації. Мы конструкторское бюро, мы сами разрабатываем эту документацию, мы имеем полное право внести изменения в эту документацию. Міністерство оборони, натомість, бачить в основному першу частину звіту Патона. В оригінальній конструкції БТР зробити неможливо. Тобто Міноборони отримає БТРи, але зовсім не такі, як хотіло. Щонайменше по вазі. Порядка 300 метров швов. Если поставим, он не имеет ни плавучести и не будет соответствовать техническим условиям. Тож військові не бачать сенсу не те, що допускати цю партію в оборонне замовлення, а навіть варити із неї експериментальні зразки і випробовувати їх. Мы говорим, замените, привезите нормальный металл. Зачем выдумывать паровоз, когда до нас его уже придумали? Ми провели у Харкові 3 дні наприкінці липня. На той час уже були готові всі лабораторки по хімії, вимірювання твердості, спірні, але все ж неодноразові відстріли карт. І головне, були готові висновки Патона щодо зварювання металу. Здавалося б, за цей час уже можна було дійти бодай якоїсь згоди. Варіанти були. Завод, наприклад, міг би визнати помилку і закупити нову сталь у фінів, таку, як вимагає Патон і конструкторська документація. З іншого боку, Міністерство оборони могло б погодитися завершити експерименти з підкладками і випробувати дослідний зразок. Зрештою, можна було б перенести дедлайн – доробити решту корпусів із нашої сталі, тим більше, що вона вже закуплена, лежить на заводі 2-й рік. Ми, журналісти, не можемо за Міноборони і Укроборонпром порахувати, який із цих варіантів швидше чи вигідніше. Ми не можемо дати готову відповідь, що саме оці двоє мають зробити. Але ми хочемо нагадати, що оці двоє взяли на себе обов'язок дати армії 48 БТРів. І що оці двоє уже мали достатньо часу, щоб прийняти хоча б якесь рішення у напрямку виконання цього обов'язку. В конечном счете здравый смысл должен преобладать. Але з моменту цих розмов пройшло іще 2 місяці, і за цей час здравий смисл так і не переміг. Міністерство оборони виставило заводу штраф на 82 мільйони за зрив контракту. Завод цей штраф оскаржує у суді і заодно ще судиться з міністерською прийомкою. Військові і конструктори перейшли у режим війни документами. Шкода, що ними не повоюєш на фронті замість БТРів. Не маю жодних сумнівів у типовості цієї історії. І боюсь навіть уявити кількість речей, процесів і досягнень, з якими не склались, тому що їх просто нудно і непомітно Це проблема
точно не менша за корупцію. На сьогодні все. Традиційно нагадаю підписатись на наш YouTube. Там виходять декілька наших нових проєктів, а ви їх тут в телевізорі не бачите. Підписатись на наш Facebook, щоб читати там про наш YouTube, слідкувати за нами в Інстаграмі і надсилати теми на ось цю електронну пошту. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ми будемо вдячні за фінансову підтримку за ось цим посиланням. Там все дуже просто працює. Все, побачимось, до зустрічі.